Лісабон, залізнична станція Росіо, ранок, часи затишшя. Саме тут починається так звана лінія Сінтра, тобто напрямок на Сінтру, куди я, власне, і направляюсь. Як на кожному нормальному вокзалі, тут свої бомжі. Приклад національного азулейра, стіни прикрашені такими панно і показують історію Португалії і Лісабона. Це чути звуки поїзда, що підійшов, це, власне, той поїзд, на якому я зараз направлюся в місто Сінтра. І от я в Сінтрі, в центрі, я так розумію, камера, муніципал переді мною, і оркестр зустрічає головного візитера цього дня. Це Лілія, яка мене зустріла. І ми мандруємо. Свято в Португалії. Сьогодні День Республіки, і тому такі урочистості проходять майже в кожному місті, напевно, в кожному місті. І частину з них вдається нам зазняти тут. Там, високо на горі, знаходяться древні палаци і укріплення, до яких тяжко добратися, і, напевно, я там зараз не буду, але здалеку подивимося.
Син трихрамовий праздник, і тут відмічається свято Богородиці з великою широтою. Дуже гарно прикрашене місто. Ось один із палаців. Один із древніх королівських палаців, який знаходиться тут на горі, в центрі міста, біля якого будуть розвертатися урочистості. Це спорудили таку імітацію дзвіниці, а з цього боку ця дзвіниця в натурі. Так виглядає Палаціо Депена, палац жалю, який знаходиться на вершині, який я знімав. А це є всього-навсього відкритка, яка продається тут на стенді разом з десятками інших. Ще раз палац. І тут я зауважив, що свято не свято, а йдуть останні приготування, напевно, до запуску чи до зупинки фонтану перед центральним входом. І в них авральні роботи є. Тут же внизу під нами знаходиться парковка таксі. Португальського, звичайно, таксі, на якому їздять іноземні буржуї по Сінтрі. От там і далі є. От. Ось тут заправляються таксі газоліною, от там щось тече. І чекають. А внизу, власне, то місце, де ми тільки що були. Ось вона, камера муніципал, вже виявилась внизу. Такий загальний план. А так, власне, виглядає герб Сінтри. Тут знаходиться жива вода Сінтри, тут джерело, з якого люди стараються набрати води, і немало води, як ми бачимо. От. Запасаються, напевно, на цілий рік. От. Все з банками, з бутилями 5-літровими, машинами. Видно, дуже помічна вода. Це книжка, яка мама розказує, що цей дядя – це друг бідних, а дядя – це лікар, якому тут стоїть пам'ятник, якого шанують в Сінтрі, я так розумію, раз поставили. От він називається доктор Григоріо Рафаел да Сілва да Аламеда. А ця тьотя тут запрошує нас у музей Анджус Тершейра, Тешейра. Музей там внизу. І поки що туди ми не йдемо. Свободу люблять. Парк назвали іменем Свободи. Ну, не зняти жовто-синій прапор, то було би гріхом.
Ось воно, фешта святої сеньори, Носа Сеньора Дукабу. Тут починається фешта, і тут вулиця йде туди, звідки ми, власне, і вертаємося. А тут ще інша тьотя, з лялею маленькою, теж кличе до музею. Навіть такими машинами з'їжджаються на свято. Це не зовсім наші прапори, але вже пошти наші. Тут ні посольства ніякого немає, це просто в них так само співпали кольори, не блакитний тільки, а синій. Тут нема що перекладати, то генерал, то він і в Африці генерал. На фоні пам'ятник архітектури і історії є й такі споруди ще, де їх немає. Кожен заробляє по-своєму. Ось і цей хлопчина жонглює шапками в надії, що хтось щось підкине. Таким чином, прогулявшись по Сінтрі, я пробую повертатися додому. І зараз я підійшов до вокзалу, який невеличкий, зате досить амбіційно названий Гранд Велосідаде або Велика швидкість. Електрички не ходять дійсно з досить великою швидкістю, можливо, вони і то і мали на увазі. Ще раз палац. І вперед за квитками. Це справжній китайський ресторан, якому, правда, не вдалося побувати сьогодні. А це їхній шеф-повар, напевно. Так виглядає електричка. А я вже знову у Лісабоні. Це акведук, водопровідна система старовинного Лісабона. Це, власне, і є станція метро Кампо Гранде, і станція автобусів на Аруду. Недалеко звідси знаходиться аеропорт. Полетів літачок в аеропорт. Сучасна забудова. Це столиця Португалії. Я знаходжусь біля самого стадіону Ал-Валаде, де проходили турніри, матчі турніру Євро-2004.
приміщенні стадіону, всередині знаходяться кафе, ресторани, магазини. Там жвавий рух, але там, на жаль, не можна знімати. Ось так він виглядає, стадіон, один із центральних стадіонів Євро-2004. Можна в Лісабоні вивчити і португальську для іноземців. Для цього існує Кембриджська школа, як би там не було, чуть не з самого Кембриджа. Єдина проблема, що навчають тут англійськомовних, французькомовних та німецькомовних студентів. За 2 кроки від метро можна побачити і зовсім такі прості пейзажі. Цей палац вже зовсім розвалився. А тут любителі, португальські любителі нашого серіалу «Бригада», або тоді я не розумію. Я не знаю, що це за будиночок, але судячи з надпису над дверима, тут колись була академія музична Жоакіна Шав'єра Пінейро і заснована не будь-коли, а в 1888 році. Закінчується чергова вилазка за межі Аруди. Ще один погляд на знайомі вже Кампо Гранде, на стадіон. І пора додому.